чемпіонату області, між основними складами команд «Карпати Коломия», «Газовик Богородчани». Прослухайте склади команд. Гості сьогоднішнього матчу – команда «Газовик», форма «Біло». Син номер – Герин Назар, 13-й номер – Руснак Роман, 20-й номер – Павлів Олег, 7-й номер – Мотус Роман. Президент команди – Паранюк, тренер команди – Микуляк. Склад команди – Карпати Коломия. 33-й номер – Василь. 2-й номер – Василь. 3-й номер – Василь. 5-й номер – Богдан. 6-й номер – Олександр. 7-й номер – Петро. 8-й номер – Вадим. 15-й номер – Роман. Президент команди – Ігор Слюзер. Тренер команди – Юрій Дубровник. Thank you.
Thank you.
Thank you.
команди. Шановні болівальники, розпочався другий тайм матчу між командами Карпати Коломия Газовик Богородчани. Нагадую склади команд. Гості сьогоднішнього матчу команда Газовик. 12-й номер Макогон Михайло, 10-й номер Клебан Ігор, 8-й номер Барчук Віктор, 16-й номер Близнюков Олександр, 5-й номер Мельничук Тарас Сандер, 10-й номер Щеглюк Іван, 11-й номер Ткачук Михайло, 15-й номер Гаврилюк Роман, 14-й номер... Yeah!
Заміна в команді «Карпати». Замість Тачука Михайла номера 11 на поле вийшов Михайлів Олег під 18 номером. Газовик замість Павліва Олега номера 20 на поле вийшов Чобан Сергій під 15 номером. Thank you.
Попередження в команді «Газовик» отримав Герен Назар, номер 17. Yeah!
у ворота команди «Газовик» забив Олександр Ткачук.